зараз депутати обласної ради, там працюють якби представники громадського ради. Я кажу, ні, така інформація не відома. Ми також ми спілкувалися з пані Кашкою по комунальному моменту. Вона каже, я приїздила туди, там були представники вашої громадської ради. Це питання так само почало, що не поширювати якісь, потім, здається, в якомусь інтернет-ресурсі, здається, колись агентство розслідувань, була публікація, що комісія зробила роботу, була введена в оману, ну і таке інше, і таке інше. Так? Громадські ради про це було нічого не відомо. Знаєте, в нас в тій ситуації завжди хтось когось хоче використати. Я вважаю, що просто і комісію, і громадську раду в тій ситуації просто непорядно використали. І це я можу сказати з повною відповідальністю. Зараз говорити, тому що, наприклад, з Державною фінансовою інспекцією, зараз там правоохоронні органи проводять розслідування. Говорити зараз однозначно, що все просто, не все так там просто. Я хочу задати вам питання вам, а також вам задачу до пана Ворошова. Це теж є різна інформація, але конкретної відповіді, на жаль, не можна почути від вас. Скажіть, чи ви працюєте Я вам скажу одне, що я в санаторії «Лісова пісня» не працюю. Але мені дуже цікаво і дуже приємно, що ви цікавитесь моїм особистим життям, що я заробляю, з ким живу і так далі. Я працюю! Ви працюєте? Так, я працюю. Далі. Друге! Давайте не розмахнемо. Ну, працюєте чи не працюєте? Я працюю. Це заборонено законодавство. Я працюю радником директора санаторія на громадських засадах. Далі. Я розумію, ви дуже вас болить душа за санаторій «Лісова пісня». Чому ви не зверталися на той момент, коли був працевлаштований першим заступником голова районної партійної організації партії регіонів? Скажіть, будь ласка. Я такої організації немає. А вас такої немає. Я вам скажу відверто, що ваша організація займається заказом. І повірте мені, це все вилізе. Отримана інформація із Державної податкової інспекції. Товариш Горошко Андрій Зінович сплатив податок з 10 тисяч. Товариш Захарченко Віктор Миколаївич заплатив податок за липень з суми 3858 гривень. Товариш Рущинський Богдан Йосипович заплатив податок з суми 10 тисяч гривень. До них ще примазалась пані Ітоні Ірина, яка також платила податок суми 10 тисяч гривень. Немає нічого проти, щоб наші товариші піднімали лісову пісню. Але я ставлю питання Роба. Члени громадської ради мають піти з громадської ради і займатися там на цю зарплату. Ви не їхали. На кого? Ми разом з вами були там на комісії. Я був. А потім виявилось, що ви там працевлаштувалися. Пане Дмитро, я так розумію, і вимальовується коло людей, які причетні до тої ситуації. Ви не показуєте другий листок, цей договір підробно, який є, теж на сайті, звідки ви це витягнули. То ви б вже розказали, як і звідки що. Це просто зрозуміло, звідки ноги ростуть і що робиться. Довірило управляти. Не виробляйте. Якісь негативні ящики. Ви зручно. Значить, якщо у вас можете звернутися в правоохоронні органи, і вам... Добре. То, що в нас є заказні журналісти, в тому ніякого сумніву немає. Повірте мені, окремі. Я член своєї робочої групи, і те, що я сьогодні почув, мене шокує. Мене просто шокує. Мені це про це відомо не було. Розумієте? Якщо це правда, що тут озвучили, так, то ті люди, які використали нашу перевірку у своїх корисних цілях, як мінімум, повинні написати заяви і вийти з громадської ради і всі з громадських організацій. Розумієте, це моя точка зору. Якщо це правда, розумієте, якщо ні, вони мають подати просто в суд за вистояти свою честь, гідність.